Побутове сміття, листя і гілки, відкритий колектор, де ховаються від холоду безхатченки. Це майданчик на вулиці Тираспольській між житловими будинками та гуртожитком. Со всіх сторон несуть сюди. З усіх боків несуть сюди. Я працюю сантехніком, обслуговую ці будинки і бачу, їх звідусіль тягнуть. Якось трактор тут вивозив один раз, так до кінця й не вивезли. Інформацію про стихійне сміттєзвалище у середмісті Херсона розмістив у соцмережах волонтер Бахтіяр Шаріпов. Мої знайомі, вони живуть недалеко. Мої знайомі зателефонували, вони тут недалеко живуть. Говорять, що у них у дворі на Тираспольській росте сміттєзвалище. Прийшов на місце, побачив. Люди кажуть, що сюди зносять постійно. Далі за гаражами теж мінізвалище. Кажуть, останнім часом ніхто не реагує і прибирати не хоче. Звалище сміття не на території найближчого ОСББ, пояснив місцевий мешканець Ігор Анатолійович. Чоловік порадив шукати інформацію у ЖЕКу номер 1. Зносять всі, кому не лінь. Приносять усі, кому не ліньки. Хоча за цією електростанцією стоять 3 сміттєвих баки. Півроку ця купа тут точно лежить. Який ЖЕК? У мерії є спеціальна служба, якій на прибиранні мають давати гроші. Ми звернулися до ЖЕКу номер 1. Директора не було на місці. Через скляні двері з нами поспілкувалася співробітниця. Житлово-експлуатаційна контора номер 1 Суворівського району, куди нам порадили звернутися мешканці будинків за адресою Тираспольська, 5А, закачинена наразі на карантин. Але нам у конторі пояснили, що так як купа сміття на зеленій зоні, то вона не входить до території, якою має займатися житлово-експлуатаційна контора. Інформація про стихійне сміттєзвалище є. Винних шукатимуть, прокоментував телефоном начальник управління житлового господарства Дмитро Шалагін. Департаментом житлово-комунального господарства було доручено компанії, яка обслуговує територію, привести все у належний вигляд і прибрати звалище. Але ми поспілкувалися із ЖЕКом 1 «Аріадна». Стало відомо, що вони вивезли по машині листя, хоч це, за їх словами, не їхнє сміття. На сьогодні є припущення, що на це місце зносять сміття жителі приватного сектору і житлових будинків поруч. Наш департамент відправив листа до інстанції з благоустрою, щоб вона розібралася у ситуації, і до Суворівського виконкому. Оксана Хлєбос, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.